Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні в «Акцентах» говоримо про справи дорожні. І до розмови ми запросили начальника служби автомобільних доріг в Тернопільській області Богдана Юлика. Вітаю вас, Богдане Івановичу! Вітаю вас! Розкажіть насамперед, скільки часу ви вже працюєте в службі і загалом скільки часу обіймаєте посаду керівника? Ну, в дорожній галузі я працюю з 2006 року. Це 8 років на посаді начальника служби автомобільних доріг. Я працюю майже вже 6 місяців, практично півроку вже працюю на посаді начальника. За весь цей час я практично пройшов всі щаблі від інженера-кошторисника до начальника служби доріг в області. Тобто знаєте роботу зсередини фактично? Повністю все знаю. Поясніть тоді глядачам, тому що часто не розмежовують облавтодор, служба автомобільних доріг. Чим займається ваша служба? Служба автомобільних доріг є власником автомобільних доріг загального користування в області. Тобто це структура, яка одержує кошти з державного бюджету, проводить процедури закупівлі, визначає виконавців робіт, приймає ці роботи і оплачує за виконані роботи. Облавтодор, дочерні підприємства Облавтодор – це є державний виконавець робіт. Держава зараз не розмежовує державних виконавців, приватних виконавців. Тобто Облавтодор бере участь в закупівлях, в тендерах на рівні з приватними структурами, також виграє ці закупівлі, він виконує роботу. Але ви державна структура. Ми є державна організація. Так. Тоді поясніть, ваша господарка – це що? Скільки це кілометрів доріг, якого значення дороги і в якому стані на сьогодні? Ну, що стосується стану, можу сказати так, проїзд транспорту нами забезпечено. Це основна функція служби автомобільних доріг. Що стосується, як ви говорите, господарка надзвичайно велика, це 5 тисяч кілометрів доріг. З яких автомобільних доріг державного значення 1485. Решта – це дороги місцевого значення. Ну, якщо навіть дитина там шкільного віку візьме обсяг фінансування розміром 65 мільйонів, розділить на мережу доріг, то виходить приблизно 13-14 тисяч гривень на один кілометр доріг. Тому відповідь сама напрошується про те, що фінансування обмежене. Надзвичайно важко бути хорошим дорожником для громадськості при такому фінансуванні, але, як бачите, ми стараємося щось зробити, якісь все ж таки, горжуся цим сказати, результати є. Ну, ви можете вже оцінювати не лише там з висоти посади керівника, а ви кажете, роки взагалі в службі. На вашу думку, стан доріг на сьогодні, порівняно з кількома роками раніше, чи цього року міняється якість у вас? Ви розумієте, проблема склалася тільки одна. З 2009 року капітальне будівництво доріг загального користування не фінансується. Крім якихось глобальних проєктів, це які в основному були минулі роки на сході України. На жаль, що стосується заходу, центру, капітальне будівництво зовсім не фінансувалося. Фактично проводився тільки поточний ремонт покриття доріг. Ну, і у зв'язку з цим був введений... Всі 5 років. Так. Дороги в нас зношені на 87%. Відповідно, у нас кожен практично кілометр потребує капітальних інвестицій. Ну, а порівняно з іншими областями, 87%? Практично в всіх областях картина більш-менш одинакова. Значить, чого? Бо обсяг фінансування служби автомобільних доріг формується на підставі мережі доріг. Тобто, наприклад, Тернопільська служба доріг має 5 тисяч кілометрів, Львівська служба має 7 тисяч кілометрів. За рахунок цього обсяг фінансування в них більший. Але, відповідно, він розтягується на мережу доріг, яка теж об'ємніша, ніж в нас. Але 80% – це дуже близько до 100%. Дуже близько. Що це означає? Що матимемо через кілька років, якщо таким темпом? Ну, лататимемо? Бачите, наш «Укравтодор», Державне агентство автомобільних доріг зараз, офіційна назва, пішли трошки хитрішим шляхом, ввели термін «поточний середній ремонт». Це роботи прирівнюються до капітального. Ну і так званим поточним середнім ремонтом ми в цьому році небагато, немало, вже 22 кілометри відремонтували доріг. Тобто це ми на роки будемо мати хороше покриття. Ну, до цих доріг ми вже вертатися не будемо. Як на мене, головне, знаєте, не назва, як назвуть, а зміст цих робіт, так, правда? А яка гарантія на такі роботи? Скільки це? Ну, до 10 років. До 10 років. Ми, крім того, що термін ввели гарантійний термін, який прирівняний до капітального ремонту.
Цифра, яку ви назвали, це багато, мало, і загалом чи можете визначити якісь такі основні ділянки, де були цьогоріч проведені роботи, такі відчутні для водії? Відчутні для водії, ну, зокрема, Львів-Тернопіль. Дві ділянки ми суцільно відремонтували. Там більше 2000 тонн асфальтобетону влаштувала підрядна організація. Далі, селище Мшанець, автомобільна дорога до Мановковчинці, Тереблечі. Тепер перша категорія, народні називають об'їзна населеного пункту Мишковичі. Ви бачили, які там масштабні роботи. От ми, до речі, маємо відео якраз. Зараз там в районі 18 тисяч тонн асфальтобетону. Результат буде. Це в процесі відзняти відео, так? Зараз картина зовсім інша. Вже на завершені? Так, ми, значить, не на завершені. Поки там планується два шари асфальтобетону, значить, двома шарами ми пройшли половину, там до кафе, це якраз середина ремонту, і з понеділка продовжуємо далі. Я думаю, якщо все нормально, погода ніби нам йде на зустріч, то ми до кінця наступного тижня плануємо закінчити роботи, намалювати розмітку і пустити рух. Ми все ж таки плануємо відкриття, будемо запрошувати якісь вищих чинів держави для того, щоб, бо рахуйте, цей перешийок від шляхопроводу до кільця Дружби, він має 2,7 кілометри. Ми відремонтували сам шляхопровід повністю і 3 кілометри першої категорії. Це виходить більше, майже 6 кілометрів. Власне, поки що водії об'їжджають, так? Поки що об'їжджають, так. Щоб не заважати працювати спецтехніці. А інша дорога, якою об'їжджають, від цього не страждають? Ну, розумієте, в нас сезон воски зараз цукристих культур. Ну, я не буду називати, але у нас є такі аграрії, відомі холдинги, які не вважають на нормативи, де є суцільний перегруз, які відповідно перевертають наші дороги. Від цього ми нікуди не дінемося, але я думаю, що найближчим часом це питання буде піднято на рівні держави і все ж таки якісь податки, якісь компенсацію автомобільним дорогам вони будуть сплачувати. Власне, рік до завершення ще трошки і погода вже не буде сприяти, так? От, власне, об'їзна Мишкович, це одна з останніх запланованих на цей рік робіт? Що ні, ще? Ні, в цьому тижні ми завершуємо Горинку і приступаємо до Вишнівця, якщо вистачить ресурсів підрядній організації закінчити, бо зараз всі ці роботи, що ви ілюструєте, це проводиться за рахунок власних обігових коштів підрядної організації. Ну, така ситуація. Але нове керівництво в державі, нове керівництво в області. Ми стараємося показати, що ми дійсно щось можемо змінити, і воно дійсно порівняно з минулими роками щось змінилося. Я думаю, що водії відчули цю річ. От, власне, з фінансуванням проблеми, я так розумію, не перший рік воно скорочується різко? Ну, щоб ви розуміли ситуацію, значить, в порівнянні з минулим роком, якщо брати період 9 місяців, у нас фінансування 50% минулого року. Це двічі, практично нічого. І крім цього, відсутнє так зване підкріплення. Ну, у нас немає чекав, у нас фактично де-юре у нас гроші є на рахунку, а де-факто ми їх не можемо заплатити підрядним організаціям через відсутність підкріплень. І все одно, попри це, підрядники беруться за роботу, працюють, і навіть так. Такі об'єми робіт так, не виконують. Так. Це десь гарантії мої, гарантії керівника агентства автомобільних доріг, гарантії голови облдержадміністрації. Фактично вірять на слово. Поки що так. Ну, надіємося, що ми це слово дотримаємо. Торкаючись теми грошей. Були цьогоріч проблеми з виплатою зарплатні працівникам. Чи вирішили? Ви маєте на увазі по дочерньому підприємству «Облавтодор». Ну, щоб ви розуміли картину, я працюю на посаді начальника служби доріг з квітня цього року. Станом на квітень місяць заборгованість із виплати заробітної плати працівникам «Облавтодору» становила 4 місяці. Тобто не був виплачений грудень, не був заплачений січень, лютий і березень. На даному етапі сьогодні «Облавтодор», ми там вдалося нам вибити з казначейства знову якісь гроші, сьогодні вони дозакривають травень. І будемо приступати до червня місяця. Тобто на даному етапі є 3 місяці заборгованості, ми фактично 1 місяць скоротили. Але надзвичайно важко, ну,
період відсутності фінансування, вирішувати ці питання і відповідно те, що гасилися борги, як говорять, зараз можна говорити попередників. Тобто фактично працівники змушені активно працювати, бо сезон в розпалі, так, не отримуючи зарплатні. А нові борги ви нарощуєте водночас? Ну, звичайно, що борги нарощуються. Нарощується. Ви розумієте, у нас будь-який перелік об'єктів поточного соціального ремонту затверджується постановою Кабінету міністрів. Фактично Кабінет міністрів виступає гарантом оплати цих коштів. То на виконання цієї постанови Кабміну якраз виконуються ці роботи. Оплата буде проводитися за рахунок кредитних ресурсів, залучених «Укравтодору». Але коли це буде? Ну, на жаль, я не можу сказати. Чи мала частка працівників, це постійні працівники, які багато років вже віддали так структурі, чи не отримуючи зарплатні, вони не втрачають стимулу, чи не йдуть з роботи? Ну, ви зрозумієте, що, наприклад, що стосується служби автомобільних доріг, ми стараємося, ми, що таке організація служби автомобільних доріг, ми не отримуємо зарплату як бюджетна установа з бюджету, ми самі заробляємо на себе, тобто в рамках 2,5% за проведення технічного нагляду. Ну, я скажу так, в нас заборгованість поки що немає. Що стосується облавтодору, я вам пояснив ситуацію. Якби в квітні ми взяли нормальне процвітаюче підприємство, тобто з якого би не було 4 місяці заборгованість заробітної плати, ми б зараз не мали, ми би, скажімо так, ми б місяць пішли в аванс. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Ну, бажаємо вам успіху вирішити ці проблеми. І скажіть, от говорячи про дороги, частіше доводиться чомусь говорити про проблеми загалом в Україні, не лише на Тернопільщині, ніж про перспективи. Але попри це, які перспективи? Що плануєте? Не встигли цього року на наступний? Чи є якісь, в чому ставити пріоритети? Ну, пріоритет один. Ну, всі ми розуміємо, що дуже важко буде наступний рік. Наступний рік це буде для країни. Це саме віддача кредитів міжнародних інституцій. Але ми, ну, не буду забігати наперед. Служба автомобільних доріг отримала позитивний відгук від Європейського інвестиційного банку. Я не буду наперед заскакувати, заходити, не говорити на яку ділянку дороги. Ну, протяжність 160 кілометрів. Банк готовий профінансувати 25 мільйонів євро. Для цього потрібна тільки гарантія Кабміну, чим ми зараз і займаємося. Але я наперед не буду нічого говорити, тобто що за ділянка, щоб уникнути. Але це кредит, який треба буде віддавати? Ну, кредит буде віддаватися за рахунок Державного бюджету України. Того і вимагається гарантія Кабмін. Просто наш проєкт єдиний, який пройшов експертів банку. Добре, ще кому варто чекати десь поблизу свого населеного пункту техніки наступного? Ну, ми працюємо, у нас залишилося ще, якщо ми на цьому тижні справимося з Горенко, я думаю, що ми справимося. Наступний Вишнівець залишиться в нас по плану Товсте, населений пункт, і Плебанівка. То, що в нас є з основного. Це такі найважчі ділянки? Ну, це ділянки нашого плану, сформованого спільно Державного агентства автомобільних доріг і облдержадміністрацію. Акценти на інфраструктуру до об'єктів якихось таких важливих, туристичних. Ну, ставлять? Ну, воно, розумієте, ці питання виникають протягом року. Ви бачили, що в цьому році проводилася всеукраїнська проща. В цьому році, як ніколи, всі місцеві дороги, всі під'їзди до Зарваниці були відремонтовані. За останні 5 років такого не проводилося. Тобто в нас є основне фінансування, в межах якого ми визначаємо пріоритетні об'єкти, пріоритетні напрямки. І по мірі поступлення там тої чи іншої проблеми, того чи іншого завдання, тої чи іншої ситуації, ми замовляємо виконання робіт. І ще скажіть, будь ласка, думаю, всіх цікавить, чи дало якийсь результат перерахування Тернопільської обласної ради і Львівській обласній раді мільйона гривень на ремонт дороги Львів-Тернопіль. Це дало поштовх? Ми намагалися таким чином їх стимулювати, я так розумію. Ну, я вам скажу так, можна поїхати в Львів і самі побачити картину. Ну, на даному етапі, думаю, що проїзд там ускладнений. Дякуємо вам за розмову, бажаємо успіхів в роботі, порозуміння з працівниками, щедрого фінансування. А вам, глядачі, бажаємо правильно розставляти в житті акценти, і тоді воно обов'язково буде гармонійним. Нагадуємо, що нас можете дивитися о 14, 17 та 22.30. До зустрічі!